Сьогодні приємна подія зібрала нас в консультативно-діагностичному центрі, в нашій лікарні. Ми відкриваємо оновлене відділення в рамках європейського проєкту. Спільної операційної програми «Румунія-Україна» ми відремонтували частину приміщень. Частину приміщень відремонтували за кошти міського бюджету, за кошти лікарні. Частину нам допомогли меценати, підприємці, які долучилися до проведення цих робіт. І сьогодні ми урочисто відкриваємо. Даний ремонт не був передбачений проєктом на етапі його планування. Проєкт передбачав тільки ремонтні роботи в центрі первинної медичної допомоги, закупівлю медичного обладнання, навчання, обмін досвідом для лікарів. Але завдяки зекономленим коштам на період попередньої реалізації проєкту, під час проведення тендерних закупівель, а також завдяки грамотному плануванню заходів, вдалося зекономити 1 мільйон гривень. Міська рада звернулася до органу управління програмою, до спільно-технічного секретаріату з проханням дозволити перенаправити кошти, ось цей мільйон гривень, на додаткові ремонтні роботи в коридорі консультативно-діагностичного центру. Отже, ми зробили, як ви бачите, коридор, кабінети, санвузли і вхід. Від колективу лікарні, медичних працівників, від пацієнтів я хочу подякувати міській раді, депутатам міської ради за надану підтримку, за виділення коштів на даний проект. Цей ремонт нам дасть можливість конкурувати із іншими закладами. Я хочу також подякувати і іншим благодійникам, які долучилися для проведення цього ремонту. Це, зокрема, організація Save the Children, яка допомогла нам із меблями, також інші благодійники, які допомагали обладнанням. Зокрема, це є операційні столи, операційні лампи, також дрібне обладнання. Це є сім'я бакаляр Марія та бакаляр Ярославу. А також це є інші благодійники, їх є дуже багато. Я всім щиро дякую за надану допомогу. Хочеться подякувати нашим європейським партнерам, всім, хто долучився, всім, хто зробив кращі умови для праці для наших лікарів, кращі умови лікування для наших людей, для наших пацієнтів. І це не може не тішити. Це, звичайно, перший крок. Наступні будуть і вже є. Ми подали заявку на проект «Наступний Польща, Україна». Він стосується Центру здоров'я дитини. Ми формуємо зараз заявку і до кінця року термін подачі на програму «Румунія, Україна». І ми також будемо брати участь в третій програмі транскордонного співробітництва «Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна». Дякую Збройним силам України, завдяки яким ми можемо працювати, відкривати такі заклади, лікувати людей. Хочеться, аби наша спільна перемога була якомога швидше. Надіюся, вірю і переконаний, що так і буде.